Брати і сестри, Христос народився! Можете займати ваші місця. Сьогодні Бог дарував нам чудовий день. Ранок. Ми ще будемо мати вечір, як Господь допоможе. Ми віримо, ми надіємося, що Бог нам дасть вечір, і ми будемо знову ж славити ім'я Господнє. Сьогодні прийміть найщиріші вітання, як і від мене, як від моєї сім'ї, як від брата Колі, нашого теж служителя, як від нашої церковної ради, від братів, діяконів, братів, які знаходяться на цій службі, несуть її. Щирі вітання. Може, браття не зможуть, або і я не зможу вас привітати, будете поспішати щось там додому, щось там буде горіти, підгорати, і ви будете спішити. Але ми вас щиро вітаємо з тими чудовими святами Різдва Христового. Що можна побажати ці свята, мої брати і сестри? Звичайно, Писання каже, що буде даний вам це дитя. І там написано, що він буде ким? Князь миру. Тому-то хотілося сьогодні побажати кожній сім'ї, кожному серцю, кожному домі, кожній родині, церкві Божій, великого миру. Тому що він є князь миру. Тому хай Бог благословить вас, ваші сім'ї, ваше життя, а особливо духовне життя, бо знаєте, ми живемо в країні добробуту, все маємо. Але сьогодні у цій країні, каже Слово Господнє, дивіться, щоб не забули, що все це дала рука Господня. Сьогодні день Христового народження. Але брат Василь у братській сказав, каже, браття, але він же скоро прийде. То правда? Він скоро прийде? І ми не знаємо, чи може сьогодні між зібраннями він прийде. Ми то думаємо, а він може то вже показує, що він прийде. Ну, він може прийти сьогодні. Тому що Писання каже, не знаєте що? Ні дня, ні ночі, ні часу, навіть години. Користі, дорогі, навіть години. Ми не знаємо. Але Писання каже, що одного дня, може це вночі. Писання каже, що двоє будуть що? На постелі. Один візьметься, а другий що? Останеться. Може це буде день? Знаєте? І Писання каже, будуть двох. За праці будуть бізнес мати. Представте собі, їдуть двоє начраків. Наші браття, бережи Господь. Щоб так коли сталося, одного вдруг не стає. Боящися Господа, в один день вони будуть мати переселення. І це без могучих ракет, без кораблів, каже, Церков Божа буде поднята із землі. Тому сьогодні ми святкуємо, але ми поглядаємо, Господи, коли ти прийдеш? Коли ти прийдеш? Ми очікуємо тебе. Коли ми відкриваємо Євангелію, в другій голові Луки написані такі слова. Люди були вночі. Це були богобоящіся люди, які боялися Господа. Вони зрозуміли, про що йде мова. Вони навіть овець своїх покинули. І вони сказали, ходімо, підемо, подивимося, про що нам було звіщено. 10-й вірш, 2-га голова. Та ангел промовив до них, не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Він не каже, що вже радість стала. Він каже, я благовіщу вам, не лякайтесь, я благовіщу вам радість велику. Яка буде, що станеться людям усім. Коли почалася радість цих пастухів? Коли вона почалася? Вони пішли, вони подивилися, побачили їхні очі,
І що? І написано 20-тим віршом, якщо можете висвітити. Пастухи ж повернулися, прославляючи й хвалячи Бога за все, що почули, побачили так, як їм було сказано. Алілуя Господу! В один день, мої браті і сестри, ми не тільки нині ми чуємо, але в один день ми побачимо, алілуя Господу. Писання каже, побачимо, яким він є. Іван, будучи в тілі, на Потмосі, в тілі, тілесному його, в тому вдяганні, мається в виду тіла його. Він, коли побачив славу Божу, він впав немов мертвий, але йому було сказано, не бійся. Він був піднятий, і мій брат і сестра. Сьогодні писання каже, не бійся. Да, ти скажеш, але там написано, бійтеся Бога. Що це я проповідую з цього місця? Коли там слова бійтеся. Да, всі ті, які переступаєте волю Божу, не йдете дорогою Господньою, не приймаєте Божої волі на спасіння. Бійтеся Бога. Каже, летів цей ангел посеред неба і казав, бійтеся Бога. Браття мої, сестри, не завжди так буде, як сьогодні. Один день, як брат Василь сказав, і побачить його, що очі. Але, друзі мої, написано, і побачать ті, хто що? Прокололи його. Ви скажете, ми його не кололи. Ми там не були, то не ми. Браття мої, сестри, гріхи наші, брат Василь каже. Наші гріхи, наші переступи. Каже, він взяв ці всі наші гріхи, і він поніс на дерево наказання міра, що було на ньому. Але сьогодні проповідується Євангелія. Сьогодні проповідується не бійся. Ти можеш спастися. Ти, каже, учні, верніше, люди, коли почули проповідь наповнених Духом Святих Апостолів, вони, люди, умилилися серцем, розм'якли, почали плакати. Може, браття, що нам робити? Я не знаю твого серця, мій брате і сестру, друже. Я не знаю, що в тому серці сьогодні буде робити Господь. Але я би хотів, щоб твоє серце стало м'ягеньким. Щоб ти міг сказати, що мені робити. Свого часу Савл сказав, що маю робити, що повелиш робити. Йди до міста, там тобі буде сказано. Мої брати та сестри, друзі дорогі, що маємо робити сьогодні? Каже, віруючи, якщо у нас стоїть питання, що буде зі мною, що буде з моїм життям, віруючи в Сина Божого, що має вічне життя. Я хотів би закінчити з тими словами. Я благощу вам велику що? Радість, яка буде що? Всім людям. В тому числі, мій брате і сестру, і тобі. Щоб отримати ту радість, відкрий Слово Боже, якщо ти ще не до кінця. Відкрий його, почитай його і скажи, Господи, а для мене? А Слово Боже каже, я є дорога, правда і що? І життя. Ми будемо дякувати Господу, прославляти Його ім'я, що Він прийшов. Він даний, ти не платив ніяких грошей. Я не платив грошей, мої браті і сестри, але я вірю, що я спасена людина через жертву нашого Господа Ісуса Христа. Даром, даром, даром. Йому слава навіки. Амінь. Молимося.